Вітаю! В ефірі програма «10 хвилин». У студії Ірина Павленко. Під час війни наші ресурси, час, навички та знання мають працювати на перемогу. Кожен із нас формує ядро економічної стабільності та підтримує державу у воєнних умовах. Про роботу під час війни поговоримо з гостею нашої студії, юристкою Всеукраїнського адвокатського об'єднання «Захист» Вікторією Литвиненко. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Вікторія, і одразу спитаю вас про головне. Чи має право роботодавець під час війни звільняти людей? Ні, під час війни, під час воєнного стану роботодавець не має права звільняти людей. Він має право тимчасово призупинити роботу на установі, організації, підприємстві, якщо робота не може здійснюватись під час воєнного стану, тобто активні бойові дії, там тимчасово окупована територія може бути і так далі. Скорочувати не має права, тобто звільняти, а призупинити роботу має право. Скажіть, будь ласка, є такі випадки, коли приватні підприємці їдуть за кордон, так, закривають підприємства і навіть не попередивши своїх підлеглих, тобто люди фактично залишились і без роботи, і не знають там, чи звільнені вони, чи не звільнені, що буде далі, як бути в таких випадках? Ну, якщо працівник хоче зберегти місце, він може такі дії по трудовому договору, звісно, якщо робітник працевлаштований по трудовому договору, він може тимчасово призупинені такі дії, тобто він може не отримувати заробітну плату, а може звільнитись з власної ініціативи. Скажіть, будь ласка, на який час дозволяється призупинити роботу підприємства під час війни? Максимальний термін. Максимального терміну законодавство не визначає. Поки тривають бойові дії, поки воєнний стан, я думаю, що це залежить від воєнного стану. Поки в країні триває воєнний стан, поки організація, там підприємство має право призупинити. Якщо підприємство не працює, так, з якоїсь причини під час війни, щодо зарплати, які нюанси? Заробітна плата взагалі по-різному. А це може бути, взагалі, яка це може бути робота. Якщо це простій, тобто з технічних умов не може здійснюватись робота, то це заробітна плата виплачується 75% від заробітної плати, 2/3. Якщо це відпустка може бути, відпустка без збереження заробітної плати з збереженням. Це на власний розсуд роботодавця. Може бути, взагалі, роботодавець відмовляється виплачувати заробітну плату, що немає можливості. І це по-різному, в залежно від того, яка підприємство, установа, організація, і що, і яку роботу вона здійснює. І як реагувати підлеглій людині у цьому випадку? Людина може, якщо взагалі без збереження заробітної плати у нас є разова поміч тим, хто працює, це 6500 гривень може отримати. І може або поки що, поки отримує цю допомогу, чекати на те, що взагалі відновиться якась робота на організації, або розривати договір. Тобто не зрозуміло, як подалі буде, як, скільки буде це ще тривати і скільки людина може ще не заробляти. Якщо людина в такому становищі не зрозуміло, що далі буде, звісно, вона може отримувати там, може, соціальні якісь гарантії, допомога якась надалі буде, може ще це ще буде розроблятись. До речі, щодо зараз преміальних виплат. Угу. Таке можливо взагалі під Ні, час війни? Ні, неможливо. Без преміальних виплат максимум це 75%, як я вже казала, без преміальних виплат, без нічого. Без яких виплат. Це стосується будь-яких організацій, так, в країні? Да. Угу. Так. Дуже дякую вам, Вікторія. І таке питання. Якщо людина виїхала за кордон, так, рятуючи життя своїх дітей, але бажаючи, щоб за нею місце роботи залишилося, так? Взагалі це можливо? Ну, людина може написати, працівник може написати заяву, піти в відпустку, з, краще, звісно, з збереженням заробітної плати,
вона в будь-якому випадку може відпустку написати. Тобто це не залежить від того, буде вона за кордон виїжджати чи ні. Вона може піти в відпустку з збереженням місця, тому що зараз скорочувати ніхто нікого не має права, і перетнути кордон. Вікторія, ви кажете, скорочувати не мають права, але ж бувають випадки, коли, наприклад, підприємці просто втікають, ну, через бомбардування, так, через дії агресора. Як бути в цих випадках? Звільнятись з власної ініціативи або можна написати скаргу в Державну службу охорони праці. Це єдине, що я раджу зробити. Взагалі, це, звісно, якщо людина знає, не має взагалі ніяких контактів з роботодавцем, це тільки розірвати трудовий договір з власної ініціативи. А якщо власний немає з ким розривати? Ну, його ж немає, так? Лише скаргу, так? Так, можна написати скаргу в Державну службу охорони праці, як я вже сказала, і вони можуть також проконсультувати працівника в його, це ж скільки працівників, скільки і випадків. І, звісно, якісь поради можуть надати, що далі робити з цим робочим місцем. Вікторія, і щодо, наприклад, якщо людина-переселенець встигла звільнитися до того, як переселилась до іншого міста, так? Або перевестись навіть на посаду в іншому місці, може таке бути? Перевестись так може, якщо таке місце є. Якщо таке місце є в другому місці і кваліфікація, все це зберігається, перевестись так може. І питання щодо відпусток. Чи може людина взяти відпустку за власний рахунок через воєнні дії зараз? Так, може, звісно, може. Якщо на її території бойові дії, взагалі під час воєнного стану, людина може взяти відпустку. Я б радила краще боротися за те, щоб навіть якісь збереглись виплати по відпустці. Звісно, людина повинна боротися за це, щоб якісь виплати отримати. Як саме? Звернутися до роботодавця з збереженням заробітної плати, щоб роботодавець хоча б якісь виплати виплачував. Бо людині, звісно, зараз дуже скрутне становище. Саме в працівників, які в відпустці знаходяться на якийсь час. Дуже дякую вам. Вікторія, і щодо зберігання трудових документів під час воєнних дій, що скажете? Як правильно їх взагалі зберігати? Віддавати на руки працівникові чи зберігати у робочому сейфі? Як правильно за законодавством? Якщо це взагалі стосується працівника, віддавати на руки працівникові. Ну, взагалі у працівника повинні і так ці бути документи, його екземпляр. А так це здійснюється на власний розсуд роботодавця. Дуже дякую. І питання щодо сирен. Так? Під час війни лунають сирени. Так? Яка інфраструктура має працювати? Інфраструктура – це теж відповідальність роботодавця. Тобто, якщо це шахти, як в нашому місті, то взагалі шахтарі не працюють, тому що будь-який там вибух навіть на там кілометраж 100-200 кілометрів, може бути там якась ситуація. На власний розсуд роботодавця, звісно, це може бути підприємство, в якому є укриття, і нічого не перешкоджає працівнику пройти до укриття. Такі, в принципі, підприємства можуть працювати. А чітко визначених немає за законом, так? Ні, поки немає. Наприклад, якщо лунає сирена, так, а треба там суворо якийсь роботодавець виділив суворо якийсь час, коли людина має прийти на роботу, але через сирену вона запізнюється. Як тут врівноважити? Звісно, через сирени транспорт може не ходити. Тобто людина – це поважна причина, роботодавець не має права накладати якісь санкції за такі діяння, тому що це поважна причина, бо працівник не може дістатись до робочого місця своєчасно. Вікторія, я вам вдячна, що ви прийшли до нас. Сподіваюсь, що більшість ваших порад нам не знадобляться, так? Так. Дякую.
Наш ефір добіг кінця. Нюанси трудових відносин між працівником та роботодавцем, режими роботи під час війни обговорювали з гостею нашої студії, юристкою Всеукраїнського адвокатського об'єднання «Захист» Вікторією Литвиненко. У студії працювала Ірина Павленко. Бажаю вам мирного неба, віри у наші Збройні Сили. Слава Україні!